Першу в Україні дошкільну академію за системою STEM освіти відкрили у Кропивницькому. S – наука, T – технології, E – інженіринг, A – арт – мистецтво і M – математика. Ми все це поєднуємо в загальні заняття, робимо їх цікавими за рахунок того, що є технічні можливості, інтерактивні панелі, інтерактивні столи. Кожен тиждень у дитячому садочку присвячений певній темі. Нині говорять про осінь. Зокрема, наймолодша група на занятті «Чарівна кухня» навчається готувати оладки з сезонних продуктів. Якщо вона жидка, треба ще додати муки. Допоможеш мені? Добре. Ось так, потрішки треба муки, бо мука, вона добре. Передаю Анічка, поможеш мені? Смажать їх без масла на безпечній плиті, до якої діти можуть торкатися і не боятися отримати опіки. Сильніше, переворачуй. На уроці з робототехніки вихованці вчаться програмувати роботів. Користь таких занять відчувається одразу, розповідає вихователька Наталія Паламарчук. Перше – це їхнє мислення, тобто вони стратегічне таке, да? Вони починають розуміти, що спочатку зробити треба те, потім інше, потім третє. Тобто вони вже більш таких фокусуються не те, що я хочу зараз, а вони можуть для себе, для свого життя спланувати якісь свої дії. Натискай. Ні, він не по столу має. Він тут має. Так, він дійшов до нашого лісу. Правильно повернувся? Да. І дійшов до моря. На морі вирішив потанцювати трошки, да? Є у вулику заняття з вокалу та танців, а на уроці Lego Education діти вчаться конструювати та розвивають свою уяву. Я буду скалядоник. Головна мета академії – підготувати дітей до школи. Після навчання у садочку вони легко інтегруються у програму нової української школи. Приймають до закладу дітей від 3 років. У нас є дітки 3-4 роки, і це група за 3 роки до школи. Є група за 2 роки до школи, це 4-5 і 5-6 за рік до школи. Засновниця академії Олександра Ткаченко має 3 педагогічні освіти і постійно цікавиться альтернативними системами навчання. Про відкриття власного навчального закладу мріяла 10 років. Цього року підприємиця наважилася започаткувати бізнес, аби підтримати місцеву економіку, і взяла участь у державній програмі підтримки «Є робота». Отримала позитивну відповідь від грантодавців, втім кошти ще не отримала. Одна з найперших, в принципі, її, якби можна сказати, в нашій області виграла. Да? Тобто мені сказали про те, що я є переможницею і можу отримати 250 тисяч гривень на розвиток бізнесу. А на жаль, поки що їх ще немає, і вони дуже-дуже потрібні, чесно, тому що всі технічні моменти, які є в садочку, вони дуже потрібні, і їх ще треба докуповувати для того, щоб це було якісно. Також взяла участь у фонді державного кредитування в їх програмі і теж отримала схвальну таку відповідь вже, і маю на днях отримати теж кредит. Від фонду. У вулику безпечно, говорить засновниця. Тут обладнали укриття, а навчатися у закладі діти можуть до 8 години вечора. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.